на вулиці плюс 8. У нас сьогодні 17 квітня. Ось така ситуація біля бджіл. Сидять, чекають тепла, трошки літають. Чуть-чуть бджоли йдуть на воду. На воді сидять. Зараз я хочу роздати їм сиропчик у великій кількості, буквально по 500-600 мл сиропу, це медове сито. Ось, розвів медок, ідемо зараз швиденько їм розлиємо.